У Нововолинську сталася смертельна ДТП. Автівка збила людей. Загинули двоє чоловіків. Аварія сталася 27 липня близько 21:00. Телеканалу «Конкурент ТІВІ» з власних джерел стало відомо, що за кермом автівки «Опель» був патрульний. У ДБР повідомили деталі. На автодорозі Нововолинськ-Володимир сталося ДТП. На тимчасовому контрольно-перепускному пункті при виїзді з Нововолинська легковий автомобіль, за кермом якого перебував сержант поліції, спробував об'їхати авто, яке вже проходило перевірку, і наїхав на поліцейського та нацгвардійця. Від отриманих травм обоє загинули на місці аварії. В автомобілі також перебувало двоє пасажирів, одного з травмами доправили до лікарні. Слідчі територіального управління ДБР, розташованого у Львові, водія автомобіля затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в порушенні правил дорожнього руху, що спричинили загибель кількох осіб. А також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.